для оформлення зверніться до сімейного лікаря. Від сьогодні електронні лікарняні стануть обов'язковими. В Україні розпочався осінній призов до війська. До служби в зоні ООС строковиків не залучатимуть. Найбільша міжнародна подія влаштована в країні арабського світу. В Дубаї стартувала виставка «Експо-2020». Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Україна за показниками смертності від ковіду на 9-му місці у світі, на 2-му в Європі. Минулої доби в Україні 172 пацієнти померло, одужало більш як 3 тисячі людей. Кількість зафіксованих випадків коронавірусу перетнула позначку 12 тисяч. Це найвищий показник із квітня. Найбільше інфікувань у Харківській, Львівській та Запорізькій областях повідомили Міністерстві охорони здоров'я. МОЗ затвердив перелік професій, представникам яких обов'язково треба мати щеплення від COVID-19. Відповідний наказ найближчим часом має зареєструвати Міністерство юстиції, після чого він набуде чинності. У Мінздоров'я наголошують, імунізація саме обов'язкова, а не примусова. У чому різниця? Оксана Мурашова дізнавалася. Хто останній на вакцинацію? Поки доволі низький рівень щеплень може підвищитися, бо в МОЗі вводять обов'язкову вакцинацію. У міністерстві опублікували наказ з переліком тих професій, які підлягають імунізації. Це всі освітяни, незалежно від того, який заклад. Дитячі, дошкільний навчальний, школа або профтехучилище, або вищий учбовий заклад. Також це працівники центральних органів виконавчої влади, міністерств, їхніх структурних підрозділів на місцях в регіонах і місцеві державні адміністрації, обласні, міські, районні державні адміністрації. Це будуть всі обов'язкові щеплення. При цьому у МОЗі просять не називати це примусовою вакцинацією, інакше б це суперечило закону. Однак обов'язкове щеплення все ж буде добровільно-примусовим, бо нещеплених працівників будуть відсторонювати від роботи, без збереження зарплати, але зі збереження місця. І саме ця норма є поясненням, чому у списку професій немає медиків. Бо якщо невакцинованих лікарів будуть усувати від роботи, нікому буде лікувати хворих. Альтернатива обов'язковому щепленню – ПЛР-тест. Якщо людина не хоче вакцинуватися, вона має робити ПЦР в визначений термін, підтверджувати те, що вона здорова і працювати в колективі. Однак ПЛР-тести – варіант підходящий не для всіх, бо коштує не дешево. Та всі ці новації, кажуть у МОЗі, потрібні, аби підвищити рівень вакцинації. Бо за карантинними правилами, аби школи могли працювати очно у жовтій зоні, потрібно 80% вакцинованих працівників, червоній – всі 100%. І поки таких цифр небагато. Один із найкращих показників – столиці. Та все ж як ті, для кого вакцинація стане обов'язковою, ставляться до нововведень? Ми пішли питати під одну з райадміністрацій у столиці. Государство не должно решать за меня, должен я вакцинироваться. Да, допустим, я госслужащий, но тем не менее, это мой личный выбор, что мне с моим телом делать. Але люди, які працюють в колективах, несуть відповідальність не лише за себе. Це вже думка інших. Считаю, что это нужно, потому что это ответственность большая перед детским коллективом. Та поки обов'язкова вакцинація – лише плани. Цю мозівську ініціативу ще мають погодити у Мін'юсті. Оксана Мурашова, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Електронні лікарняні від сьогодні в Україні будуть обов'язковими. Для оформлення такого документа пацієнтові потрібно прийти на прийом до сімейного лікаря, а той зобов'язаний поставити свого електронного підписа. Онлайн-система дозволить перевірити, скільки та кому лікар видав листів непрацездатності. Урядовці сподіваються, це допоможе боротися з видачею фальшивих лікарняних. Оприлюднили ім'я нашого захисника, загиблого напередодні на фронті. Це військовослужбовець Олексій Стрижак з Дніпропетровської області. Як повідомили у штабі, армієць отримав смертельне поранення внаслідок прицільного ворожого обстрілу. Ще одного бійця поранено. На передовій зафіксували 13 обстрілів із боку противника. Біля Новотошківського незаконні збройні формування обстріляли позиції з важких гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Неподалік Донецька гатили з артилерії, а район Попасний на Луганщині накрили мінометним вогнем. Українські армійці завдали ударів у відповідь.
Два схорони зі зброєю виявила СБУ поблизу лінії розмежування. Один на Луганщині у лісосмузі, інший на Донеччині поблизу Маріуполя. За даними правоохоронців, сховки облаштували диверсанти так званих ЛНР та ДНР. Загалом звідти дістали майже 40 кілограмів вибухівки, детонатори, півсотні гранат, автомати та набої. Нині розшукують власників цього арсеналу. Представникові незаконних збройних формувань, який напередодні вийшов до позиції українських військових, повідомили про підозру. Таке заявили в Луганській прокуратурі. Якщо провину доведуть, його можуть ув'язнити на 8 років. Проте українське законодавство передбачає для осіб, які не вчиняли військові злочини, пом'якшення покарання. Нагадаю, напередодні українським армійцям здався 23-річний хлопець. Військові кажуть, останнім часом такі випадки стають дедалі частішими. Проте, як зустріли перебіжчика на наших позиціях, у матеріалі Руслана Сміщука. Побиті хати, понівечена осколками сільгосптехніка. Це передові позиції в районі Попасної на Луганщині. Навкруги вирви та залишки ворожих снарядів. Трохи участились стрілковою зброєю. От. Є що і крупнокаліберними. От. Ну, це сьогодні ПТУР прилетів. На ГЕСи накривають. От. З перекрутів б'ють. 82-ми можуть. ПТУР – це протитанковий комплекс. Зброя потужна і недешева. На цій ділянці такі комплекси проти армійців окупанти застосовують вже неодноразово. Намагаються кумулятивними ракетами знищити бліндажі та вогневі точки. Це осколок ПТУРа. Протитанкового управляємого комплексу сьогодні близько 9 ранку прилетів в сусідніх район наших сусідніх позицій. Ось таке буває буквально через день, кожного вечора і під ранок загостряється обстановка. Саме на ці позиції серед білого дня прийшов добровільно здаватися один із бойовиків. Микола – один із тих, хто зустрічав неочікуваного гостя. Мій товариш по службі пішов подивитися, що робиться навколо. Почув характерний звук, що хтось йшов, щось типу того. Мені каже, йдемо, вийдемо далі, бо каже, ще б що замітив, що передвигається якесь тіло людське. Тілом виявився ворожий перебіжчик. Армійський секрет дочекався, коли той підійде ближче і затримав візитера. Виявилося, що перебіжчик – 23-річний місцевий житель під впливом власного батька та ворожої пропаганди, що у 18 пішов до лав сепаратистів і 5 років воював за так звану ЛНР. У бандформуваннях служив механіком, водієм бронемашини. За даними слідства, підозрюваний брав активну участь з 2016 року дотепер у 6-му окремому мотострілецькому казачому полку імені Платова, ніс службу на бойових позиціях уздовж лінії зіткнення, а також спостерігав за переміщенням військовослужбовців. Але не витримавши знущань своїх командирів і поплічників, вирішив здатися українському правосуддю. Зараз із затриманим працюють слідчі СБУ та військової прокуратури. Йому загрожує до 8 років в'язниці. Але у випадку добровольної здачі за умов співпраці зі слідством, та якщо буде доведено, що він не вчиняв військових злочинів, українське судочинство може його помилувати. Такі прецеденти вже були. З Луганщини Руслан Смещук, Володимир Вун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Осінній призов до війська сьогодні розпочався в Україні. До зброї стануть юнаки, яким виповнилося 18, та чоловіки, які не досягли 27 років і не мають права на відтермінування. Протягом жовтня-грудня призвуть понад 13,5 тисяч строковиків, найбільше до Збройних сил та Нацгвардії. До служби в зоні ООС строковиків не залучатимуть, нагадали в уряді. СБУ викрила приватних підприємців, які привласнили 3 мільйони державних гривень, виділених на реконструкцію доріг. Оборудку організували двоє керівників фірм-підрядників, які взялися ремонтувати шляхи місцевого значення у Херсонській та Черкаській областях. Проте комерсанти роботи виконали неякісно та не в повному обсязі, а різницю поклали до себе в кишені, підробивши звітну документацію. Нині триває слідство, зломисникам загрожують до 12 років за ґратами. На Прикарпатті нагородили юних героїв, рятувальників. Двоє братів-школярів із села Братківці серед ночі першими помітили пожежу у сусідньому будинку. Хлопці не розгубилися, а й одразу забили на сполох, покликали на допомогу односельців і разом із дорослими боролися з вогнем. Завдяки цьому їхній сусід залишився живим. З юними сміливцями поспілкувалась Жанна Дучак.
Ніяковію чи 13-річний Володимир та 11-річний Богдан приймають вітання та подарунки від рятувальників. Хлопці – рідні брати, а він недавно ще справжні герої в своєму селі. Та приймак Богдан. Пожежу в сусідів хлопці помітили випадково. Розповідають, серед ночі прокинулися попити води і у вікно побачили спалахи вогню в будинку навпроти. Тож кинулися будити дорослих та односельців. Ми перші подумали, що то нова лампочка, а потім придивилися добре, то вниз, то вверх. І ми пішли за бабу. Наш вчора вчитель каже, що треба першим ділом повідомляти дорослим про пожежу. Поки мама і бабуся скликали сусідів та телефонували пожежникам, хлопці взялися за відра з водою і побігли до палаючого будинку. Качали воду, носили, давали Мирославичу, а Мирославич заливав воду всередину воду. Микола Ярославович – один із сусідів і вчитель фізкультури в сільській школі. Хлопців добре знає. Кажуть, і справді проявили неабияку відвагу, не злякалися вогню. Я прийшов, бачу, хлопці бігають з відрами. Ми обійшли, побачили, що хата ціла в диму, там аж третя кімната. І туди не можна було підійти. Тоді ми вибили вікно ззаді, і хлопці носили мені воду, а я з драбини заливав всередину водою. Такі діти – це рідкість, така, ну, рідко такі діти попадаються. Селяни вивели із палаючого будинку господаря ще до приїзду пожежників. Власник хати Василь відбувся лише переляком. У чоловіка жодного опіка, а в хаті вигоріла лише одна кімната. Хоча наслідки могли бути набагато гірші, кажуть рятувальники. Якщо б ці діти не побачили цю пожежу на ранній стадії, так як квартира чи кімната вигорає дуже швидко, вогонь поширюється дуже швидко, то площа пожежі на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів була б набагато більша. Могло закінчитись летально для власника саме господарської, для власника житлового будинку. Причину пожежі вже встановили. Чоловік курив у ліжку і заснув із цигаркою. Дякую хлопцям, що вони позвали на допомогу і що врятували мені життя. Хата байка, добре, що мені життя врятували. Себе героями хлопці не вважають. Кажуть, діяли, як підказувало серце, і як їх навчили у школі. Бути рятувальниками сподобалось, а молодший Богдан запевняє, що вже визначився із майбутньою професією. Жанна Дучак, Зноя Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Через порушення температурного режиму при транспортуванні МОЗ знищить 34 тисячі доз вакцини Pfizer. Утім, це число вже сьогодні збільшиться, адже термін придатності деяких партій Pfizer та AstraZeneca минув напередодні. Скільки доз вакцини доведеться утилізувати і чому виникла така проблема – дивіться далі. Це село Широке на Запоріжжі. Тут, як зрештою і в інших селах та містах, люди хворіють на коронавірус. І при цьому далеко не всі хочуть вакцинуватися. Не хочу. Ну, тому що, ну, є смертності. І вони ж не перевіряють, що, ну, які у мене болезні. Вони зробили уколи, все. Понимаєте? Не роблять ні аналізи, нічого. І як воно, ця прививка, повлияє, ми ж не знаємо. Понимаете, вот в чем причина, потому и боимся. А це місцевий фельдшерсько-акушерський пункт. Один на кілька сіл. І тут повним ходом іде вакцинація. Щоправда, не від ковіду, а від правця. Ну, то ж нове. Ви знаєте, як назва нове приживається. Щоб нове все-таки прижилося, розповідає сімейна лікарка Любов Максимова, з людьми проводять роз'яснювальні роботи. Втім, відсоток щеплених поки доволі низький. Якщо брати взагалі стосовно декларацій, то десь відсотків, на 20 є. Це, тому що в мене більше 20 тисяч декларантів, і з них є відсоток дітей, котрі не щеплюються, тобто ви це теж повинні розуміти. Але люди щеплюються. І така ситуація по всій Україні. Проблема є, і ми це бачимо, огромна, тому що коли не було вибору вакцин, всі говорили, що ми чекаємо Pfizer, Moderna, і нас заставляють вакцинуватися AstraZeneca, ми хочемо вибір. Тепер вибір є, і дійсно їм не користуються. І поки українці вирішують, щепитися чи ні, термін придатності вакцин збігає.
Зараз у нашій країні зберігається майже 10 мільйонів доз вакцини різних виробників від коронавірусу. Найменший термін придатності мають Pfizer і AstraZeneca. По регіонах їх понад 4 мільйони доз. І в деяких партіях термін придатності спливає вже сьогодні. Залишилось менше тисячі доз саме тієї вакцини, яка має термін придатності до кінця вересня. Решта партій також мають інші терміни придатності, зокрема до кінця жовтня і, зокрема, до кінця листопада. Протерміновану вакцину утилізують, пояснюють у МОЗі, та намагаються розподіляти препарати по регіонах ефективніше до закінчення терміну придатності. Втім, таких випадків не уникнути, впевнені лікарі, бо темпи вакцинації доволі повільні. У разі різкого сплеску ковіду в МОЗі вже планують вводити щеплення третьою, бустерною дозою. А до кінця цього року обіцяють закупити ще 15 мільйонів доз вакцини. Олександр Васильченко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Павло Лисенко, Віталій Коваленко, телеканал «Інтер». У Росії тривають арешти керівництва Сбербанка. Напередодні московський суд відправив на 2 місяці за грати 2 директорів установи Євгена Зака та Максима Інкіна. Обом закидають шахрайство в особливо великих розмірах. Раніше подібне звинувачення пред'явили віце-президентові Сбербанка Марині Раковій, і її підозрюють у привласненні 50 мільйонів рублів. Це майже 700 тисяч доларів, коли та обіймала посаду заступника голови російської Міносвіти 2 роки тому. США закликали Росію збільшити постачання газу до Європи через Україну. З таким зверненням виступив посол Сполучених Штатів РФ Джон Саліван. І додав, якщо Кремль відмовиться, США поставлять під сумнів російські обіцянки про постачання газу до ЄС для забезпечення енергетичної незалежності блоку. Зазначу, що вже сьогодні ціна на газ в Європі наблизилася до рекордних 1200 доларів за 1000 кубів. Сполучені Штати відкрито звинувачують Кремль у навмисному недопостачанні газу до ЄС, щоб якомога швидше ввести в експлуатацію «Північний потік-2». Через високі ринкові ціни у Великій Британії припинили роботу 3 постачальники газу та електроенергії. Як повідомляють місцеві ЗМІ, компанії обслуговували понад 200 тисяч господарств. Загалом в Україні зазнали банкрутства вже щонайменше 9 таких підприємств. Усе через незмогу покрити витрати на закупівлю газу і електроенергії, ціни на які постійно зростають. Унаслідок цього майже 2 мільйони британців вимушено змінили постачальника. Життя в Великій Британії частково паралізувала ще й бензинова криза. Черги на заправках не зменшуються, автівки провокують затори на дорогах, а багатьом банально не вистачає пального. Серед них навіть працівники машин швидкої допомоги. На власному досвіді відчула ситуацію наша Світлана Чернецька. Черга на цій автозаправці утворилася ще о 4:00 ранку. Щойно завезли пальне. І тепер розтягнулася на кілька кілометрів. Сусідні АЗС взагалі не працюють. Бензоколонки порожні. Це вже 3-й день, як я сюди приїжджаю з надією заправитися. І якщо минулі рази бачив довжелезні черги і розвертався, то тепер мушу чекати, бо пальне вже майже на нулі. Мушу заповнити бак. Години очікування і ще невідомо, чи вистачить пального усім. Ми їдемо до пацієнта, який скаржиться на невимовний біль. У нас немає часу чекати годинами на заправці. Особливо важко доводиться соціальним працівникам, як Лінці. Вона доглядає за смертельно хворими, які хочуть дожити свій вік не в лікарні, а вдома. У мене ця ситуація викликає паніку, бо я думаю про пацієнта, про їхню сім'ю, яка у відчаї і потребує моєї допомоги. Для нас дуже важливо швидко приїхати на виклик, а для цього необхідне пальне в автівці. Паливна криза розгорілася в Британії минулого тижня, коли почалися тимчасові закриття АЗС через брак водіїв бензовозів. Це одразу спровокувало паніку серед населення. Хоча насправді палива в країні вистачає, і якби люди не запасалися на потім, це були б радше невеликі незручності, аніж масштабна криза. Ситуація потрохи стабілізується. Люди зрозуміли, що це минеться, і почали поводитися відповідально. Тож ми зараз робимо усе можливе, щоб забезпечити необхідну кількість водіїв вантажівок. Наразі в країні не вистачає понад 100 тисяч далекобійників. Ситуація загострилася після Брекзиту, коли багато європейців виїхали з Британії через зміну умов праці та проживання. Уряд вже готує солдатів для допомоги з постачанням бензину. Вони проходять пришвидшений курс з безпеки водіння вантажівок з хімічними речовинами. Також планується видача 5 тисяч тимчасових віз іноземним далекобійникам.
Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз призупиняє переговори з Австралією щодо торговельної угоди. Про це повідомив міністр торгівлі Австралії. Яку роль у цьому відіграв скандал із французькими підводними човнами, він не коментує. Нагадаю, минулого місяця Австралія скасувала угоду на 40 мільярдів доларів із французькою Naval Group щодо закупівлі підводних човнів. Натомість уклала контракт зі США та Британією про постачання атомних субмарин із використанням їхніх технологій. Франція відкликала своїх послів зі США та Австралії, назвавши цей крок ударом у спину. Фінляндія першою у Євросоюзі вакцинуватиме норок проти ковіду. Експериментальний препарат майже рік розробляли у місцевій асоціації заводчиків хутрових звірів разом із науковцями Гельсінського університету. Нагадаю, раніше зараження норок коронавірусом зафіксували в Данії, Греції, Італії та країнах Балтії. У Данії, яка була найбільшим світовим постачальником хутра норок, вирішили знищити усіх тварин на фермах. Їх було щонайменше 15 мільйонів. Усе, аби запобігти ймовірній передачі вірусу людям. Столицю Словенії Любляну затопило. Внаслідок зливи у воді опинилися понад 500 будівель, залило автошляхи. Через це у місті ускладнений рух транспорту. Місцеві жителі кидали свої затоплені автівки просто на дорозі. Тамтешні метеорологи вже назвали зливу аномальною та зазначили, таке в Словенії трапляється раз на два сторіччя. У французькому Ліоні відбувся чемпіонат світу з кулінарії. Участь у змаганнях взяли 24 колективи. Хто ж переміг і завдяки яким стравам? Дивіться в сюжеті. Переможця визначено. Чемпіонат світу, чи як його ще називають, Олімпійські ігри у сфері кулінарії, відбулися у французькому місті Ліон. Команди з 24 країн світу демонстрували свої кулінарні здібності, після чого судді визначили найсмачнішу страву. Страви учасників чемпіонату оцінювали за трьома критеріями – смак, подача й оригінальність. І цього разу тріумфатором стала команда шеф-кухара з Франції. Вони приготували помідори, фаршировані креветками під фірмовим соусом. Все було чудово, ми отримали прекрасний досвід. Ми готували з задоволенням і час промайнув для нас непомітно та без хвилювання. Країни дуже розвиваються. Це рухає нашу сферу вперед. Наша мета, щоб всі кухні світу пропонували щось смачне та нове. А от так звані срібло та бронзу Олімпійських ігор із кулінарії здобули команди з Данії та Норвегії. Трохи розчаровані італійці, яких теж вважали претендентами на перемогу. До трійки найкращих їм потрапити не вдалося. Ми повинні бути сучасними та розвиватися відповідно до нових тенденцій довкола. Нам слід краще сприймати тиск і працювати під ним. Стрес дуже вплинув на нас, було важко. Переможці отримали грошові винагороди, проте всі вони зазначають, змагалися не за гроші, а заради емоцій та визнання. Чемпіонат світу з кулінарії відбувається раз на два роки. Його заснували на честь Поля Бекюзе, відомого французького повара, якого, до слова, вважають одним із засновників так званої нової кухні. Ці змагання відбуваються в міжнародному готелі Ліона та вважаються одними із найпрестижніших у галузі кулінарії. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». В австралійській столиці Канбері ворони атакували дрони, які здійснюють доставку. За словами орнітологів, так, ці птахи намагаються захищати свою територію. Попри це, після атаки апарат таки здійснив доставку та повернувся на базу. Однак, унаслідок інциденту, компанія тимчасово припинила доправляти товари у деякі райони Канбері, де проживає чимало ворон. Раніше в австралійській столиці дрони також атакували яструби. Парламент Барбадосу дав зелене світло для виходу з-під влади британської корони. Депутати ухвалили поправку до Конституції, щоб країна могла стати республікою. Нова поправка скасовує Барбадоський указ 1966 року її величності королеви Великої Британії. Це покладе край статусу країни як британської колонії, якою вона була, відколи англійські переселенці вперше висадилися у 17 столітті. При цьому своєї назви Барбадос не змінюватиме.
У Дубаї стартувала міжнародна виставка «Експо-2020». Торік її скасували через пандемію. Очікують, що вона стане найбільшою міжнародною подією, яку коли-небудь влаштовували в країнах арабського світу. Дубай витратив на організацію майже 7 мільярдів доларів. Напередодні влаштували грандіозну церемонію відкриття. Свої інновації на «Експо-2020» представлять близько 200 країн, зокрема й Україна. Головні теми – стали розвиток, мобільність та можливості. Триватиме експозиція півроку. Організатори сподіваються, що за цей час виставку зможуть відвідати 25 мільйонів людей з усього світу. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.